так. Ще цікавий один, ну, приклад в Україні, як це працює, да? І бачите, об'єкти мистецтва, да, особливо дітей. Ну, діти дуже глибокий архетип, да, який зрозуміли всім, їх не псують. Ще те, що от мені розповідали на конференції в США, я вважаю, що коректно поділитися цим досвідом. За дослідженнями нейромаркетинговими, які в публічній полі, ну, зазвичай це конфіденційна якби інформація, да, але ті, які в публічному полі потім були після виборів опубліковані, у виборців пані Клінтон, саме під час це якийсь тур дебатів, да? Під час цих дебатів асоціювалися з домінуванням над виборцем. Тому що в неї був такий жест, вона отак от робила плечами. Ну так от, надто задоволена. Ну, в Америці дуже багато мемів з цього приводу. І відповідно, подивіться, як це працює. Хіларі Клінтон асоціюється, ну, в неї основа антиобразу, те, що вона представник естеблішменту США. В Сандерсі такого не було. Відповідно, хто такий представник естеблішменту? Це людина, в якої геп між нею і звичайними людьми дуже висока. І багатьма соцроликами там про свою історію вона намагалася, ну, скомпенсувати цей антиобраз. Сказати, що вона зі звичайної родини, вона звичайна там дружина президента, звичайний державний секретар і так далі. Але, тобто, фізіологічно вона ще показувала виборцю своє домінування на рівні, ну, розуміння структур мозку. І відповідно таким чином частина виборців, які були не визначені, які підтримували в демократичному демократичній частині пана Сандерса, не просто не прийшли на вибори, і відповідно ми отримали результат, що виборщиків не вистачило. Ну, кількості голосів в певних штатах не вистачило, бо виборщиків було в Хіларі небагато. Відповідно, і а якщо говорити про домінування Трампа і про лідерство Трампа, ви можете сказати, ну він же теж домінує, да? Він себе проявляє як, ну, такий досить нахабний лідер, да? І він постійно домінує. Але його виборцю це подобається. Розумієте? Тобто виборцю Хіларі, ну, з демократичної партії, яка свого часу не хотіла відміняти рабство, а тепер захищає всі меншинства, да? Це, ну, таке домінування естеблішмент не подобається. Да? А Трамп, як не естеблішмент, але людина така рішуча, да, і, можливо, здолує домінування, вона своєму виборцю, здебільшого небагатому американцю, подобається. Чи можна перекласти ці приклади на Україну? Звісно. Це є метод, який використовується і в Україні. І єдине, що, ну, бажано його використовувати, в тому числі для формування якихось здорових речей і здорових ініціатив. Так, декілька прикладів. Так, ну, ай-трекінг виглядає, це класична картинка, ви її, мабуть, бачили. Ай-трекінг виглядає отак. Це базове дослідження, яке обов'язково потрібно робити. Інакше ви можете повісити там на 2-3 мільйони доларів бікбордів, які будуть працювати виключно з точки зору того, що людина дивиться на красивий там дизайн і логотип, але не дивиться на кандидата і не дивиться на основний меседж. Ну, тут картинка, зазвичай дитинка дивиться вперед, тоді всі дивляться на дитинку. А якщо дитинка дивиться на текст, то відповідно всі дивляться, які, ну, підгузки потрібно купувати. Тут немає жодної різниці між маркетингом класичним і між політичною рекламою. Цей метод, він, ну, один до одного характерний і для політичної реклами. Ще от хотіла провести аналогії з маркетингом, але тут працює це інакше. Це динаміка емоційного посилу і раціонального посилу. І відповідно маркетологи, вони говорять про те, що якщо ти системно будеш говорити, що Кока-Кола – це емоція позитивна, то відповідно потім на рівні інстинкту, практично інстинкту Павлова, Кока-Кола буде асоціюватися з позитивом. Не лише тому, що там є кофеїн і ароматизатор. На прикладі Кока-Коли це працює. Але на прикладі кандидата це не працює. Просто позитивна асоціація з кандидатом
не дасть настільки, по-перше, немає стільки часу, ну бо потім рейтинг просто впаде. Да? По-друге, просто емоційна прив'язка не спрацює. І ряд маркетологів, які, ну, коли підрядчиками беруться класичні маркетологи, які знімають ролики, вони, не знаючи ні теорію архетипів і не маючи від політичного консультанта правильного технічного завдання, знімають це як класична реклама. Вона звертає увагу, вона має хороший сингл. Ну, бачила, коли реклама чіпсів по телебаченню. У мене немає телевізора, але була вчора на ефірі, там якісь чіпси рекламували, і там такий сингл дуже, ну, він просто привертає увагу на рівні якраз от структуру мозку, зверни увагу. Да? Використання червоного кольору. Ви знаєте, що наше око, це теж, ну, основа нейромаркетингу, наше око червоний колір сприймає набагато краще, бо в принципі елементів, які сприймають червоний, їх більше. Чому? Бо ми всі, ну, за нинішньою теорією, еволюціонували від приматів. І примати, вони що любили? Вони любили фрукти, а фрукти вони зазвичай мають червоний колір, ну, своєму. Тому кожна, ну, якби кожна, кожен такий аспект, він, його можна пояснити або через фізіологію, або через психологію, або, ну, через там соціологічні дослідження. Тому тут принципи реклами не працюють. У мене є лекція, чому продати кандидата не так само, як продати снікерс. Ми там говоримо ще про ті методи, які писують. Да. Питання, да. Про цю рекламу з дитиною. Да. Я так розумію, ви кажете, якщо дитина смотрить, дивиться на текст, то люди дивляться, який підгодник взяти. Да. Да. А якщо дитина дивиться на тебе, то помічають виключно дитину. І все. Да. А якщо, ну, провести аналогію, да, допустим, з тим же самим кандидатом, да, кажуть, що, ну, борт – це така штука, не дуже економічно вигідна, будемо так говорити. Ну, якщо проводити… Ну, тому, хто закупає, точно вигідно. Ну, ні, для кандидата, для, для самого кандидата. А якщо, допустим, от кандидат, да, не на тебе смотрить, як вони всі, а смотрить, допустим, на своє ім'я, Іванов Іван Іванович, там, класний пацан, як би, ну, на своє ім'я смотрить. Получається, якщо проводити аналогію, що… А не на кандидата, потому что не за лицо голосует бюллетень, а за Иванова Ивановича, классного пацана. Такое может быть? Тут, вот, тут, дивіться, тут є питання. По-перше, по-перше, дійсно є, ну, там, теж класиві, да, абсолютно. Тобто є красивіші приклади, коли кандидат дивиться з минулого в майбутнє. Да? От пам'ятаєте, з минулого в майбутнє. І, відповідно, це також прийом нейромаркетингу, але він працює для кого? Для нашої, ну, цивілізації культурної. Тому що для арабів, які пишуть не зліва направо, а навпаки, ну, вже потрібно дивитися в іншу сторону. Поки нам араби, да, не потрібно. А? Поки нам араби не потрібно. Ну, поки, так. Да. Ну, якщо ви будете працювати там в Еміратах, да, або в Ізраїлі, вам знадобляться ці знання. Дійсно, ну, дивіться, це ж не аксіома того, що саме там будь-який, ну, по-перше, це дитина. На дитину, в принципі, люди архетипово звертають увагу, особливо на малу дитину. Да? Тому, ну, тут це не аксіома, що буде саме так виглядати. Але за допомогою айтрекеру ви можете, тим паче, що зараз, по суті, можна прослідковувати, як око рухається навіть через веб-камеру комп'ютеру. Ну, через хорошу веб-камеру. Або через веб-камеру телефон. І, відповідно, тут питання в тому, що чи хочемо ми, аби образ кандидата теж, ну, запам'ятовувався, да, і з чимось асоціювався. Тобто, якщо ми хочемо сказати, що кандидат знаходиться в образі матері землі, і, відповідно, сформулювати потім інтерес, аби людина звернула увагу після білборду на таргетовану рекламу в Фейсбуці увагу, да? То, можливо, і непогано, щоб звернули увагу виключно на образ і фотографію кандидата. Якщо ключове – це те, ну, про що ми говоримо, то тоді, безумовно, ну, потрібно більше уваги на текст. І це технічне завдання, я до чого? Я до того, що фаховий політичний консультант це сам не малює і сам не робить, да? І дослідження сам не робить. Він пише правильне технічне завдання для рекламщиків, правильне технічне завдання для дизайнерів, правильне технічне завдання для дослідників. І лише тоді ви зможете, задавши правильне питання, отримати грамотну продукцію. Інакше рекламщики зроблять хорошу продукцію, але не факт, що вона буде відображати саме те, що ваші стратегії записані. Таргетинг по психотипам. Да, це теж всім цікаво, тому що це стосується бігдейти.
І в цілому ряд досліджень, починаючи від фокус груп, збори big data і так далі, і так далі, вони всі складаються в єдину базу. Що таке таргетування по психотипам? Психотипи. Зараз у мене виступив слайд. Ну, всі знають, що таке теорія психотипів, всі знають. Юнга там читали. Читали, так? Да? Юнга, потім більш модернові були там соціоніка теорії, да, MBTI в маркетингу. Але все рівно це певні характеристики людини за типом її і комунікації, і сприйняття. І що таке big data, да, і чому вона більш ефективна, ніж просто банерна реклама. Тому що, по суті, якщо говорити, ми маємо певну стратегію, ми підготували матеріали, ми провели тестування на фокус-групах, ну, тому що якщо на фокус-групи скажуть, що ну, продукція неякісна, да, і вони її не сприймають, навіщо тестувати далі. Потім, відповідно, припустимо, були нейромаркетингові дослідження, і потім, припустимо, ми виносимо гіпотезу, що там екстраверти сприймають краще меседж про боротьбу. А в нас три меседжі всього на кампанії. Ну, як ви знаєте, може бути головний меседж і три субмеседжі. А інтроверти краще сприймають меседж про безпеку. Але це один і той самий меседж. Тобто часто от просто плутають, кажуть, що це різні меседжі абсолютно, да? І вони мають бути в контексті ну, одного і того ж. І, відповідно, ну, припустимо, там настав час удару, удар по безробіттю там, і удар по бідності. Ну, там на різних людей буде різна. Да? Ті, хто хоче працювати, більш активні, а ті, хто ну, як би, знаходяться на соціалі, вони більш ну, там, пасивні, але не завжди. І, відповідно, Big Data дозволяє за рахунок аналізу відкритих даних в ваших соціальних мережах до 85% проаналізувати не лише ваш психотип, але й ваш там, соціальний стан, тип роботи, рівень доходу і так далі, і так далі. Дуже коротко, як це працює і чому там, це не лише Facebook. І чому це не конкретно, там, припустимо, пан Ростислав, да, чому не потрібно перейматися, що саме твої персональні дані витягають. У вас є аккаунт в Facebook. Це аккаунт 1128 для системи. І, відповідно, система, і ви качаєте на iPhone все, що можна качати, там всілякі опитування проходите в Фейсбуці. Ну, пам'ятаєте, це яка ти тваринка, там, яким ти будеш в 90 років і так далі. Там же ну, завжди цей додаток про, ну, питає, чи можна використовувати ваші дані. І ці всі додатки збирають оці дані. Ну, навіщо вони взагалі потрібні, бо збираються дані. І, відповідно, після чого? Система залазить на ваш, за вашим, припустимо, мобільним номером, знаходить ваш аккаунт на OLX. І, відповідно, аналізує, що ви купуєте, продаєте. А ви там пам'ятаєте, ви ще даєте OLX можливість, або будь-якому іншому сайті, збирати ваші куки-файли. Потім знаходить ваш аккаунт ще десь, припустимо, ви автомобіль купували. Дивиться, який ви автомобіль. І система може співставляти варіанти. Це в Україні вже робиться, ми таке теж замовляли, вже для кампанії вже понад 2 роки використовуємо. І система співставляє, якщо ви фотографуєтеся в Каєнах, а купуєте там щось дуже дешеве, відповідно, ну, скоріш за все, ваш немає Каєну, і на вас таргетувати там щось про там, виведений капітал, ну, припустимо, не має сенсу. Да? І це все ну, відповідно machine learning, да, який під ваше технічне завдання, правильне, уже спеціалісти прописують і витягає для вас ці дані. Потім ви запускаєте кампанію і в режимі реального часу збираєте емоційні реакції уже з користувачів інтернету на вашу рекламу. І можете, відповідно, проводити в режимі реального часу ну, певні корективи. Тобто ви бачите, що меседж один більш ефективно впливає, ніж меседж 2. Відповідно, ви більше бюджету направили на меседж 2. Але якщо відповідаючи на ваше питання, чи потрібні в Україні бігборди, бо є така реклама, ну, на жаль, в Україні потрібні і бігборди. Питання, чи потрібні вони в такій кількості, якісні підрядники зовнішньої реклами, вони кажуть, ось мінімальна, ну, для вашої кампанії кількість,
от так, так. Ось максимальна, ось середня. І відповідно ви обираєте. Просто ну, на це теж є матриці, які дати. Скажіть, будь ласка, це дослідження по профілям, Як воно називається правильно? Big data дослідження. Так, ну це big data це метод. А що вам вже потрібно дослідити, ви як ну, спеціаліст виписуєте під займається в Україні. В Україні є три компанії, які цим займаються. Ну, я вам їх приватно озвучу, бо вони не дуже публічні. Можна це замовити в Україні і в Американці. Єдине, що в американців це в 2,5 рази дорожче. Ми мали досвід замовлення в американців цих послуг і для України, і для Америки, і роботи з українськими підрядниками. В українців трошки простіше, але все рівно для базових завдань воно підходить. І тут не плутати з медіамоніторингом, навіть найбільш прокаченим, це речі, які більш купують. Але дивіться, це немає сенсу це використовувати, якщо ви не ведете президентську кампанію або кампанію по країні, або якийсь там великий лобістський проєкт по країні. Тобто на рівні округу це працювати не буде, там є геотаргетинг, там є інші речі. Але до чого я тут кажу про big data? Тому що в цілому ці всі методи, вони взаємодоповнюючі. І ми от завжди, коли заходимо на кампанію, да, там, ну, звісно, є вже план, що потрібно завтра вже все робити, потрібно краще виділити 2-3 тижні і провести детальні дослідження, ніж там вішати те, що ряд політичних сил зараз вішає на бікборди, ну, навіть в базових законах композиції воно не працює. Ми армія. І, звісно, ну, з точки зору маркетингу, це взагалі річ, яка ну, не обговорюється. Єдине, що ряд скандалів етичних ну, тут було в світі, в тому числі найбільш вагомі позови були з приводу Макдональдс. Що вони методами нейромаркетингу з дитинства, з 3 років, починають виховувати собі ну, споживача. Да. Я як людина теж проти Макдональдсів. Але мені здається, що освідомлен, значить ворог. От, і відповідно ще раз наголошую, що знання про системи Канемана, знання структури мозку, знання базових методів політичних досліджень, да, і вміння правильно написати тезе, а для того, аби правильно написати тезе, потрібно грамотно виписати стратегію і від неї не відходити, ви можете дуже здешевити вашу виборчу кампанію, і що важливо, мати базу тих виборців, які є не лише ядерно вашими, да? А які є симпатиками і постійно з ними комунікувати. От чого не відбувається ні в польових технологіях в Україні, ні в рекламних. Виборча кампанія закінчилася, і ці бази залишилися польовику Васі, там, програмісту Петі і так далі. І на наступних виборах знову ж таки мільйони, аби зібрати цю базу. А якщо комунікувати постійно, то відповідно ці виборці будуть, по-перше, привчатися до good policy, по-друге, ну, звісно, ну, можливо, вступати в партію і так далі. Якщо ви займаєтеся NGO-роботою, ну, припустимо, боретеся з палінням, то теж про це потрібно сказати, бо в ряді країн, припустимо, у Франції, за допомогою нейромаркетингу довели, що надписи на цигарках, от, ну, в них так само, вони ж, ну, цигарки шкідливі для здоров'я і викликають, припустимо, рак, ще щось. І що ці речі, вони викликають активізацію долі мозку задоволення. Тобто навіть оці страшні картинки викликають задоволення. Ну, бо людина асоціюється це з палінням. І відповідно науковці і ряд НЖО, які займалися антитабачною кампанією, вибачте, якщо я тут хтось працює з табачною кампанією, вони довели, що потрібно змінювати системно види цих надписів. Ну, тобто, умовно, там півроку це картинка, півроку це надпис, півроку це червоний надпис, півроку зелений і так далі, так далі. Тоді людина звертає увагу, і відповідно, так як це вже не природне, це друга система Канемана. Ну, тобто, людина вже починає думати, ага, там, ну, скоріш за все. І якщо ми хочемо привчати, знову ж таки, виборця до раціонального мислення, не пробуйте відразу дати ну, складну матерію, складну матрицю, бо вже на третьому слові друга система відключиться, бо надто багато зусиль, а перша нічого не зрозуміє. Відповідно, потрібно дати навіть складні речі, от що таке, по суті, популізм? Це здатність простими словами пояснити складні речі.
І в методі популізму як такому, ну, первинно, якщо говорити про термін, немає нічого поганого. Це метод комунікації. Я дуже всім, ну, наприкінці тут вважаю того, аби, ну, все ж таки ваші клієнти, партнери або ви особисто, якщо йдете в політику, мали внутрішню суть, внутрішні змісти, свою програму і своє бачення, аби політичні консультанти не від запиту суспільства оцими технологічними методами формулювали адженду і відповідно там поглиблювали кризу, а робили дійсно, ну, цей ринок ідей конкурентним і відповідно залучення людей більшим, бо по останнім дослідженням лише 15% людей готові залучатися до будь-якої політично-громадської кампанії. Ну, припустимо, там в Німеччині це більше 50%. Я дуже дякую, пропоную перейти до запитань, якщо ви не проти. Дякую. Да, прошу. Чи не можете трохи розповісти про ефективні дослідження для місцевих виборів? Місцевих виборів, дайте мені сказала, якби трошки. Місцевих ви маєте на увазі в муніципальні, муніципальні вибори. Вас цікавить мерські чи депутатські? Депутатські. Тільки. Методи ж трошки різні. Ну, тобто, якщо можна, то і то. Ну, дивіться, для того, аби алгоритм роботи по місту, припустимо, він більш простий. Тобто вам потрібно спочатку отримати паспорт округу. Зараз вже, ну, прогресивні партії навіть використовують різноманітний campaign software. Ми навіть допомагали ряду в розробці цих систем. Ну, це коли не надто складна система, але партія ставить завдання. І, відповідно, кожен партійний осередок в певній формі формує актуальний паспорт округу. Ну, що таке паспорт округу, я зупинятися не буду, це загальновідома інформація, можете прочитати структуру, там навіть російська школа непогано подає цю структуру. І якщо говорити про те, що ви отримали паспорт, потім робите медіакарту, ну, теж в прогресивних партіях вона зазвичай один раз заливається, і ви знаєте, які ЗМІ там реально мають 20 тисяч тиражу, а які мають дві, то знайомим розповсюджують їх в цілому, але ціною ті, хто має 20. Тому медіакарта – це дуже важливо. Дуже важливо знати певний інсайт від лідерів думок. Ну, який кримінал впливає, який, ну, будемо відверті, що ми живемо в країні в складний час. І потім ви починаєте, ви робите гіпотези з приводу стратегії. Про структуру стратегії я детально говорила, можете подивитися на нашому YouTube-каналі SIG-Group, ну, бо це там досить масивно. І, відповідно, потім ви проводите фокус-групові дослідження. На місто вам вистачить 4-8 фокус-груп. І, відповідно, ділите їх, знову ж таки, за блоками, тобто це буде проблематика місцева, да? Це буде, ну, відчуття деякої адженди, це буде асоціації з ключовими політичними партіями в вашому регіоні або в вашому місті.